Посол Естонської республіки вперше завітав до Маріуполя. Мета зустрічі – співробітництво та обмін досвідом у впровадженні реформ. Так як все-таки це нелегкі времена для України і особливо для Восточної України, ми тепер намагаємося уділяти немножко більше уваги і Восточної Україні, в тому числі Донецької області. За останні 4 роки маріупольці та гості міста спостерігають значні зміни, розповідає заступник губернатора області Ігор Стокос. Відродження комунальної сфери та впровадження електронних сервісів, освітні реформи та посилення безпеки. Проте естонські колеги все ж запрошуються до співпраці. В першу чергу це питання безпечності, вторую чергу – це образування, тому що сьогодні на території області відбувається образовательна реформа, питання функціонування комунальних служб, це, мабуть, і острий питання якості питьової води. Допомогти у впровадженні освітньої реформи – з таким проханням до посла звернувся заступник міського голови Олександр Кочурін. У вас уже представлено по ступеням. Первая ступень, вторая, отдельно школьники, где организованы по разным категориям возрастным, образовательным. Мы сейчас только лишь на старте этого пути. Очень хорошо было бы показать и поделиться вот практическим опытом, чтобы ваши коллеги, те, кто уже прошел эти изменения, или же приехали сюда, или же мы ряд своих специалистов направили к вам. Слухавши маріупольських чиновників, естонські гості вирішили організувати навчальний тур до Естонії та запросити своїх спеціалістів до Маріуполя. Валентина Чурікова, Олексій Клименко, інформаційна програма «Дзеркало».